Карпатського здоров'я всім, як завжди. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео по трактору. Дещо доробив по ньому. Я думаю, так буде добре, хай стоїть. Так, трактор стояв цілу зиму, практично не виганяв, один раз тільки його виганяв на двір. От. І сьогодні вирішив ще раз вигнати, показати один момент, який я доробив по трактору, тому що реально не вистачає мені, місця, щоб десь щось положити, коли я їду десь з подвір'я. От, виїжджаю. Зараз заглушу, щоб було краще чути. Так, отак, напевно, набагато краще. Значить, задався я такою ціллю зробити сюди якийсь невеликий ящик для речей, тому що реально виїжджаю, так як я вже казав, виїжджаю десь на поле, чи там, неважливо, там по дрова, ще кудись, туди, десь за межі подвір'я. І нема куди положити ні шнура, ні там ключів якихось взяти з собою на всякий випадок, щоб щось відкрутити. Взагалі зовсім на ньому місця фактично немає. Тут для оператора місця не дуже то. От крісло і зразу зліва, справа, всюди там речаги, кнопки, немає, як то кажуть, нема де навіть зайвий раз руку положити. Мусив тут прикрутити ручку ще одну, щоб спертися інколи. З тої сторони була. От, якийсь такий мінімальний бардачок там для таких гумових стяжок напхав туди, щоб щось було десь зафіксувати. Також сюди накидав, але то є мало. Тобто треба, я так вирішив, що треба зробити нормальний багажник. От. І задався ціллю зробити собі нормальний багажник. Великий, більший, набагато, ніж оцей. Розглядав місце отут попереду на бампері. От, бачив там в Ютубі дуже багато вішають, тут роблять такий ящик великий. От, вішають туди, накладають туди всяких вантажів, ключів, металу накидають і так далі, щоб він тиснув наперед. І він зразу служив як противага на передній міст. Тобто передній міст тисне до землі, йде краща щепка. От, і відповідно трактор менше буксує, менше палить солярки і так далі. Довго, напевно, не будемо, бо в нас, швидше за все, зараз буде дощ. От, і, в принципі, або є на тому тракторі місце або тут, або отут позаду ще є місце. От. Єдиний момент, тут є бак у нас, кришка бака, тобто сюди заливна горловина, верніше, з кришкою, і відповідно тут не дуже то і він пасує, щоб його поставити. Але я знайшов вихід з положення, зробив деякий тут момент, зараз я його покажу ближче, візьму камеру і покажу ближче. Так, підійдемо до трактора, навіть не буду перериватися. От я зробив сюди наверх такі от дві направляючі. Зразу скажу, я нічого тут не сверлив, нічого не приварював, не переварював, не додавав, не забирав. Верніше, навіть поправлюсь, забрав 4 коротких болтики. Отут ця пластмаса, цей пластик до металу був прикручений, чи навпаки там метал сюди підсувається під пластмасу і був прикручений такими 4 болтами коротенькими на М6. От, і зверху стояли заглушки. І я вирішив використати ці місця, щоб нічого там
зайвого не доробляти, не переробляти, не сверлити, як то кажуть, і так далі. І так далі. Стараюсь завжди по максимуму використати заводські заводські отвори, кріплення і так далі. Наприклад, тут, так, для прикладу покажу, є кронштейн на номер. І я також використав заводський отвір, який був в крилі. Він тут щось тримав, і там ще один отвір. І також от тих два отвори я використав, зробив такий кронштейн. Ну, тут під номер зварив таку рамочку, от там видно буквою Т. І все. І воно все працює. От, знизу, зверху. І воно все працює, нічого нікуди не ділося, номер висить, ніде нічого не задіває, от, не затирає і так далі. Але це був використаний два заводських отвори. Один тут і один тут. Це покажу з другої сторони, вони також є. От, один тут і один тут. Тобто стараюся завжди по максимуму використати всі технологічні отвори, які є в тракторі. Так, ну добре, вернемося до багажника нашого. Значить, що я зробив? Причепив отакі використав таку профільну трубу 30х20. Ну, з торців поставив заглушки, щоб туди не попадала волога, щоб вона не гнила. Задній ліхтарик виніс назад. Також використав, були два отвори, я їх не робив, це ще в Японії зробили. Тут прикрутив просто болтом М10, такий кронштейн чисто випадково знайшов в себе на господарці, валявся. От, виніс його назад, бо тут його інакше ніде неможливо було поставити. Ну, його ще не закріпив, він тільки так наживлений у мене. Ще треба там підключити дріт, трошки подовжити, бо короткий. І все, і задня підсвітка працює. От, тут, ну, щоб далі говорити, зараз я причеплю ящик. Ящик чіпляється на отакі нютогайки, як вони там правильно називаються, в різні гайки. Гайки-заклепки. От, гайки-заклепки, 4 штуки. Воно кріпиться. Ці на штанги вони мають кутники це алюміній, вони мають 72 см. Ну і я зразу забіжу наперед, ящик має також 72 см, тобто він звідси досить. Але зараз я його причеплю і покажу, як воно це все діло працює. Ну що, дивимося, який вийшов ящик. Ось такий вийшов ящик. Тобто, так він виглядає позаду. Зараз покажу, як він виглядає збоку. Оце збоку, тобто не заважає місцю оператора. Ну і відповідно не заважає там переключати речаги. Всякі різні. Отак воно виглядає спереду. І отак воно виглядає з цього боку. Також все, як то кажуть, за габарити трактора не виступає ні позаду, ні спереду. Так старався зробити чітко по цих розмірах, які є під ту підставочку. Ну, під ту задню панель, верніше. От так він виглядає. Ну і тепер хтось мене спитає, а як же ж заправити трактор? Ну, треба знімати ящик. Ну, скажімо, по логіці воно би було так, але є один момент. Я зробив, щоб цей ящик відсувався. Ось так. Тобто він на направляючих таких з підшипничками. У мене такі направляючі ті лежали десь, певно, років, більше 10 років, я їх не використовував в упаковці паперовій. Все як має бути. І наразі вони і пригодилися. Направляюча має 50 см, сам ящик має 72 см. Тобто вони є трошечки коротші, ніж ящик. Тут навіть видно,
що є з тої сторони такий зазор, ну і так само з тої сторони теж. Вони причеплені до профільної труби, і так само з тої сторони також є той самий зазор. Далі, є ще один момент. Ну, хтось скаже, ну ти будеш їхати, трактор там коливається там, чи орати, і відповідно той ящик буде висуватися. Якраз плуг на праву сторону, верніше. От, трактор, ці колеса йдуть в борозні, праві колеса. Ну, є для того така штука. Зараз покажу. Коли засуваєш і защолкуєш. Тобто є защіпки такі пластикові отут. Зараз я покажу. Я з зусиллям мусив попхати, щоб... От, є такі замочки пластикові з одної сторони, з другої сторони. І коли ящик дотягнути до певного моменту, а потім раз, і він защіпається на ті защіпки. Тобто і треба прикласти зусилля певне, щоб той ящик зсунути в сторону. От, від вібрації він точно сам не відщіпнеться. От, тому що зусилля треба таке досить так прикласти. Треба так його трошки попхати, щоб він став на місце. Ну і от видно, зараз я покажу. Я тягну на себе. От, і чути, з яким він звуком туди заскакує в ті защіпки. От. Ну і якщо би ще треба було, якщо б він дійсно десь там відщепився мені чи ще щось, відповідно зроблю якийсь шплінт через оцей кутник і через отих дві стінки. І все. І на тому питання завершиться. Тобто шплінт витягнув, ящик відсунув, заправив трактор. Зараз покажу. Я так наполовину відсуну. Можна на цілий відсунути повністю. Отак він максимум відсувається на бік. І відповідно все, доступ до горловинки, все як має бути, все люкс. Можна заправляти без проблем, ліючку вставляти і заливати солярку. Далі. Хтось там може ще задасть питання. Ті направляючі слабенькі, вони там не витримають, воно все впаде. Ти щось туди нагрузиш, воно все впаде. Давайте подивимося. Значить, замочки поставив, щоб не відкривалося. Обшив його всередині такою антивібраційкою. Тут він на 4 болти кріпиться. 2 з цієї сторони, отут один, тут один і тут також 2 болти. Давайте подивимося. От я поставлю баклажки з водою. 6 літрів одна має. От, зараз ставлю другу. 6 літрів друга. В принципі, можна ще й третю поставити, але мені неохота набирати. Тобто зараз тут десь є кілограм 10-12, хай умовно, а я думаю 15 кілограм він, в принципі, витримає аж бігом. Нікуди не дінеться. От. Добре. Все, нічого не перевертається, от я ним рухаю, все тримається, все гаразд. Нічого не тріщить, не лопає, як то кажуть, не гнеться і так далі. Добре, баклажки знімаємо. І зараз ще один момент покажу, плюс-мінус, що сюди влазиться. От я спеціально взяв свою центральну тягу. У мене є 2 центральних тяги. Це є ця, що на тракторі стоїть, вона є коротша, ця є довша. От вони, ця довша, ця коротша. І довша тяга без проблем сюди влізається. Тобто така от довжина. Спеціально так собі зробив, щоб на тягу було. Сюди можна, наприклад, телефон покласти. Є такі коврики, повирізав, щоб це все діло закрити. От, закриваємо, коврик кинули, можна кинути телефон і вже він нічого тут на нього падати не буде. Якийсь там ганчірку положити, там шнур, наприклад, закинути. Шнур треба інколи, дуже часто треба шнур там. Взагалі потрібна річ на виїзді, тому що всяке буває. Чи трактор витягнути застряг, чи щось прив'язати, чи і так далі, і так далі. Ще один є відділ, можна штатив кинути, складений, він влізається сюди сміло, без проблем. От зараз навіть і покажу. Зроблю паузу. Так, ну що, от
Показую, лежить штатив в складеному стані, можна також з собою вести. Все можна тут і краба положити для телефона, тримач для телефона і штатив. Ключів накидати сюди під тягу, тут місця є повно. Навіть такий варіант, можна сюди положити бензопилу, я пробував, вона сюди влазиться зараз. Ну не бензопилу, у мене електропила є. І бензопила, ну і ту можна положити, також і батарей накидати з боку. От зараз також ще покажу, як воно все влазиться, щоб було видно. От, показую, положив сюди електропилу, вона нікуди не дінеться, правда прийдеться їхати з відкритою кришкою, але це не проблема, можна їхати із відкритою кришкою. Але вона лежить вже тут, і вона не лежить вже під ногами, і не втікає мені під педалі, не злітає нічого. От, і спокійно можна з нею заїхати, взяти, покористуватися тут, акумулятори кинути і десь щось порізати, якогось гілячого нарізати, таке, як я от біля ріки різав, яке нікому не потрібне, та й привезти додому. От. Так що, отак, якщо він з відкритою кришкою, не дуже, то він і сильно габаритний той ящик, але в принципі влазиться. При потребі можна положити все, що треба. І вже це все не лежить під ногами основне. Не лежить під ногами, тому що останній раз, як я їздив на ріку по це все гіляче, я збирав, я загубив ключ від бензопили. Ну і на тому квітка, прийдеться купити новий. От. Тому що все лежало під ногами. Шнур, бензопила, ключ, все валялося під ногами, десь злетів по дорозі, ну і хтось підібрав собі. От. Так що отакий от вийшов речовий ящик. Не знаю, комусь пригодиться, не пригодиться. Зразу ще можу сказати по розмірах. Ширина 21. От, я його порухав, а його треба закрити. Вібрації немає, як такої, коли двигун запущений, бо є вібраційка, вона така 3-мм, тут наклеєна всюди, на всіх площинах наклеїв, щоб воно мені тут не бриніло по вухах. Так, по розмірах ширина 21, висота 22, довжина ящика 72 см. Все, перегородки. Якщо перегородки, то ця 10 см ширини має, отут 10 см ширини, тут 10 см, там 11 см. З тої сторони також 10 см ширини, оця от перегородочка. Тут все зроблено дзеркально, типу. От. Та й все. Висота перегородок. Висота перегородок в мене тут 12 см, тобто звідси до гори ще залишається 10 см вільного місця. Взагалі я планував тут зробити таку кришку плоску, і на ту кришку можна щось ложити, там бензопилу, електропилу, ще щось таке велике, якщо при потребі треба довше таке перевести собі. Все можна тут положити і все нормально. Але наразі не буду робити, я бачу, що воно і так працює, нічого страшного. Як пила полежить на тих перегородках, проїдеться там якісь, можна ганчірку кинути під неї і все, щоб вона на цьому ребрі не лежала. І все нормально. Так що, отакий от вийшов речовий ящик. Наразі дякую за перегляд. Всім мирного неба. Не забудьте донатити на ЗСУ, і в нас буде все гаразд. І до наступних відео.